робить, що треба чай. Ну що, другий день наших тренувань в школі. Мотоцикли наші виглядають так. В деяких отак, в деяких отак, в деяких навіть отак. Ну до нічого, вон Сашко собі перевдягається, готується. Ми вже перевдягнулися. Кардійки вам теж вже на мазі. Дід щось опять начудив. Нахуємо в'їв бриз. Понятно. Пиздец, треба більше відео з ратою. Ну, нічого. Мабуть, що треба чай. А? Мабуть, що треба чай. Мій мотоцикл без чаю, не ходить. Давати чай? Давати чай. Даємо чай? Отако берем чай. Чай на церемонію. І заварюємо. А ти пакетика будеш прикладати? Замерзло. Ну все, зараз полетімо. Отпаюй його гарячим чаєм. Ну. Рухавиці вже мокрі, пальці мерзли. Все чітко. А? Спускай коло. Поліровка на високих оборотах. Так як ти, починає стройки, блядь. Началась стройка, діду? А що в них там щось сталося зверху? Я не знаю, а що там? Мотик вийобується, замерзає карбюратор. Мотик. Вишка, сука, пізда. Що? Вишка, пізда. Так, блядь. Що це таке робиться? Короткі ножки, короткі ручки. Що таке? Yeah.
Извини. Ух, там щось происходит. Страшне. Там страшне, бо нема зацепа. Нема. Болото, глина, камні, патики, корінці, все на купу. І страшні хардовики. От і тут наліво. Потягнем всі один одного. Ну а нам типа є смисл туди наверх, да? Так. Це ми типа доїжджаємо вчорашній круг, поняв? Що, третє гнути? Тут по-другому. Третє гнути, тільки я давай чуєш, а давай попробуємо їхати, нахуй нам тягнути. А ну, ото забрати тут бивно, блядь. Так от туди, він туди, ну давай, блядь. Ну то давай трохи колоди порушимо. Да ёбку мать! Я не пишу, не пишу. Что, доставай шнурка, алё? Конечно, сам. Что за брат? Давай я буду тянуть. Давай мы подкидаем кулак. Будешь сам? Не хочу подъехать, я вон туда. Бачу. Сейчас наш гид Леня не отпускает, как надо тут ездить. Дид, веди ты в сторону. Что? Ех 07. Да. Близько. Дуже. Ти що, ти що, молодець? Що, молодець, це далі. А що далі, да? А Ігор, чуєш? А якщо сюди жопу сюди поставити? І тут. Чуєш, давай ми їбанем. Давай ми зробимо типу альтернативу. Давай чекай, ми все, їдемо. Є! Ахуєнно! Гриша, оце одна єдине, якщо можна буде це прости тобі. Оцю одну йобану палку і я зараз, блядь, покажу. Ми зараз зробимо технічний, блядь. Все, супер. Що ми зробимо? А ти що? Це може бути, ні? Оце отут взагалі було. Не чіпай!
Ти. Мій друг, і я їбало завалив, бля. Ти зараз робимо технічну групу. У нас там є одна чуєш, рина, блядь. Стоїть мотоцикл тако, отака горка, і він просто стоїть, поняв? А ти що, ти будеш лежати, да? Я би вже там, блядь, що? Так, це ми помаленьку, потихеньку маємо. Ламо і нам тепло тобі не наробити. Якщо вони так і будуть, що ми тут будемо робити? Вигарюй! Гріша, стій, тебе тут потик. Колесо, треба колесо туди. О. Що таке? А, блядь, кнопку виключив. Ти так як малий, блядь, ходом туди, там дотянем. Бо там, ну, або як хочеш. Yeah.
Та блядь. Ну що таке на? Заводь їх потолкай хоч. Це злизано нахуй. Давай, давай. Та що давай, морда вперед. Куди постараєшся ходом, то ти вискочиш. Є варіантність, що ти вискочиш. Аж до самого верху? Так, да, ну старайся, оце, типу, отут. Отут треба виїхати за поворот? Так, да, і типу, ходом, от з поворота як взяв, ходом. Якщо там пиняєшся, то починається пізда. Страшна люди. Сука, запхав, блядь. Блядь, щось там техніку учать, якусь хуйню. Там, блядь, зарядив нам щу. Де нахуй? Третя, блядь! Але все-таки хоч почуть, але пройде тіло, так? Вже смердить, блядь, не знаю, правда, чим. Смердить? Давай, мене, а? Нихуя йому не буде, а? Це буде заїбі. А добре. Я тобі скажу, тут ось, типа, по цій хуйні, як чуть поспокати.
була помилка. Навіть не знаю, що тут уже, блядь, не помилка, нахуй. Як його тут, блядь, з'їхати, щоб не розбитися по цьому снігу. Спуски — це моя любима задача. Обожнюю. Обригався. Лох. Потайки в снігу. На спуску. Любима. Любима тема. О. Пошло, пошло. Ой, пошло. Так. Йо-моє. Тут усе хтось уже приземлявся. Ще я зараз тут приземлюсь. Сніг на подножках. Срака, блядь. Слизько, блядь. Thank you.
я тебе заслышу. А знизу якраз і треба. Так. Да. Вбивай, підійм фігня. От поїхав, не подумаючи, поняв? Зробив помилку. Ну то думай, блядь. Йоб твою мать. Ну включи голову. То, мабуть, не а? То, мабуть, не поможе. Ну ти в камінь їхав, ну. Щось я не подивлюсь вперед. Yeah.
Щас, щас, Гріша. Тут передній тяник, Гріша. Тяни, він зараз подаважить. Просто сидить, він має час, куди його затягнути. Що скажеш, сенсей? Хуйня. Я не розумію, чому ти ріжки там застряг. Які? Ну там стояв, ну їхали так довго. Бо ми думали, куди ви поїхали, по медіуму чи по потічку. Ми не стояли там довго. Потім почули, що ви кричите, да й поїхали. Телефон випав, Сашко. Телефон забери, забери зразу телефон. Дивися, давай вперед і так і само закладемо. О, хорош! Цела? Мощно! Я діда не буду ловити, дітно. Це було файно. Хтось зняв хоча? Так, звісно. Остав його мені. Ёб твою мать. Твою дивізію. Понял? Розходьтеся, блядь. Лови мене, Санька. Каже, лови мене, Санька. Давай ще трохи доверху. Ні, заводь його. Заводь і трохи ще доверху. Thank you.
Что-то происходит страшное. Гриша там себе что-то выковырял, чуешь? Гриша там себе что-то нашел, какую-то лазейку. Сашко. Thank you.
там не пертися, а взяти полочку. То я ж так і хочу. Блять, ну ёб твою мать же, ты нехай! Що? Ну, так куди ми його засунемо? Ну, витягнемо, давай на полі. Ні, не треба. Ну, куди будеш напрягати? Ай, сука. Діду, я тобі в відео скажу. Ти коли стоїш за 300 метрів від мене, в мене гудуть вентилятори, я тебе ніхіра не чую, ніхіра не чую. Можеш мені не розказувати, що мені там треба робити, бо я все одно нічого не розумію. Подивишся відео, будеш знати. Yeah.
Короче, з горем пополам я ту фігню всю, блядь, ригну глиняну, єлі виїхав, короче. Друга передача до отсечки, скачуть, як мав пана мотоциклі, так і виїхав, по-іншому не йшлося. Я вже думав дивитися по GPS, розвертатися, доїхати. Ну, простець, блядь, до машини, бо це жопа. Я вже не хотів ні ендуро, нічого не хотів. Я вже боюся їхати на цьому слизькому колесі, блядь. Це капець. Болото вона не хоче їхати. Та й вона за вчорашній день злизалася наполовину вже. Моя любима. Це моя любима? Стой, стой! Чого там не зупинишся? Що, ти поїдеш вниз знов? Ну. О, це ти, звісно, силач. Тільки їдь з мотиком. Да, не відпускай його. Єбать, ти ж, Гриша, знімай, я не... Та ти що, цей чоловік не повинен свою смертю. Ти що? Я думав, що я би його кинув би того мотику. Це він так хотів чи це? Я не знаю! Ну, він, блядь, це б зараз потягнуло так ото його лузи за руля, він би летів. Ну це карпатський хлопець, він, видно, блядь, тямить зробить. Тих на трьох один хвіст.
Я не знаю, в Кості ще там же ж переднє крило поломане. Не відпало, бач, тримається. Там видно є 4 болта, і видно, які ваші тримають. Нахрумно. Азой! Файно, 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 все добре. Все добре, все добре. Сила, бачиш, от не їхав все по Линську, їхав по цьому. По зацепу давав добре газу і... Єдина твоя помилка, що ти дрочиш газом. Якби ти газ тримав рівний і степою це регулював. Типа поставлювати? Так. Да. Ну, тобто ти газ включаєш і все робиш щеплення. Давай тільки воно їде. Там зацеп є, все є, воно би їхало. Я включаю завжди. А не глуши, хай робиш. Давай! Ну! Сила, сила, давай, давай, давай! Кину. Зараз я заберу, почекай. Ой, бля. Коротше, ходити по цьому всьому тяжче, чим їздити. Заїхав. Ще один.